жопа! Да, надо быть осторожным с гравицапой. Колян, тільки скажи мені чесно, в мене антифриз витік, чи свічки погоріли? Ну що тобі сказати, ти ж бачив, тебе з карбюратора масло гонить. Ти ж бачиш, у тебе тут шлангочка лопнула, блін, де ж його таку шлангочку достати? І гайка на кардані открутилась. Оба, Колян, викупай, на тій на машині є точно така шлангочка. Це машина отого Степана, я його бачив в магазині вчора. Слухай, давай його поб'єм. Нет, все будем делать по-умному. Чувак, у тебя курить есть? Подаечки, подаечки! Бухаешь? Не бухаю, а похмеляюсь. Минералка. Подаечки, подаечки! Слухай, чувак, твой москвич. Ну мій, а шо? Шо ти шокаешь, кудрявый, твій чи ні? Ох, нутром чую, буде мордобой. Шланг не дам. Петро! Ну шо? Не чіпляйся до Степана, паразит. А чого він учора у мене під забором настяв? Не стяв я, то рябко. Ось тобі бакси, купи собі на зіпера шлангу і не ковиряй мене. Внимание, мордобой начинается. Позичь кусок шланги, по-хорошому. Казав же, не дам. А я тобі щас в рог дам. Придурки! Лисий, вони нашу картошку топчуть! Щас і перець витолочать! А конопля? Уже лежить! Лисий, я б убив би за коноплю! Даюсь, шлангу сюда. Дай шланги, подлюка. Василь, угомони Петра. Я тобі сказав, іди сапай цибулю. А ну бігом, сапаті поливай. Коляна, дай гаманець. На. Так, студенческий білет на ім'я Степана. Ти Степан? На, я Степан. Слухай, Степан, рви когті отсюда. Він перший начав. Сейчас вообще машину заберу. Шланг остав. Рви когти. Здоров, лисий. Один раз бухали вместе. Девчатка, а не поковтюжить ли бы нам пиво? Алло, а ну поразбегалися. Кто на бздив? Пиво нельзя до 16. Ну нельзя так нельзя. Ты шо козаводу варишь? Не гунди. Хорошо, он отвей любовь. Ну допустим пару раз ще не любовь. Привет, нігри, слава КПСС. Петро не любить КПСС. Він любить морозиво. Я тоже. Лисий, продай крестик. Не продавай, я перший підійшов. А ти кабан не ржи, хрестик мій. Хрестик не продає. Привет, нігри. Ось завіщання лисого. Хрестик мій. Ти шо, хочеш сказати, що лисий вообще дурак? Ладно, ладно, тихо. Мені Петро за ящик мороженого дав завіщання. Ну, в мене є предложення. Можна поганяти на машинах, хто виграє, тому і крестик. Да? У нього в Запорозі гравіцапа стоїть. Тебе на Волгі теж. Хорошо. Щас Микола гляне, одна вона в тебе чи дві? Так, гравіца побачене вооруженим глазом. І ще свічки з мопеда Карпати, карбюратор з мотоцикла їжака. І колінвал із трактора ЮНЗ-60. Все. Да, сюда пише другу гравіцапу. Ладно, поганяй. Тільки цепку від крестика я не віддам. Лисий, не ссы, мы его сейчас сделаем акценко. Малище выросли. Окей, надарем сейчас тебе жопу. Пошли, пошли.
Чуваки, я с вами хочу. Пошел вон отсюда. Їдь додому, я тобі сказав. Хіба що робиться, кожен хоче гравіцапу свою поламати. Гей, чувирло, а ну не мафлюй, вернись назад, я тобі сказав. Так, утюг, я дома виключив, курям ноги пошкріб, свиней накормив. Все, можна ганяти. На старт! Пошел! Обігнали нігера, так? Друга передача, поберегись! Увага, пролітати жопа! Жопа так жопа, другу включаю. Гуталін, я тобі сказала, не дам більше. Фу-фу, Гуталін лошара. Ну і піду на дискотеку із явдохою. Фу, начадів, кабздець.